Загинули під одним дахом. У Запоріжжі попрощалися з подружжями Олександром та Лілією Клименками, Тадіаною Гайдуковою і Данилом Коваленком. 18 жовтня їхнє життя забрала російська ракета С-300. Друг Данила Олександр розповідає, до останнього сподівався, що пара виживе. Як-то питались щось компанії нашої вияснити, але коли вже вияснили, вже було поздно щось взагалі думати, предпринимати. Шок. Просто шок. Наскільки я пам'ятаю, іменно коли в момент удару він знаходився як в полупроході, і взривом його викинуло в коридор. А оскільки Діана була за ним, вона йшла вместе з перекриттям. Олександр каже, з Данилом дружили 17 років. Разом навчалися в 5-й гімназії. Хлопець любив співати та грати на гітарі, а свої пісні викладав у соцмережі. А його дружина Діана Гайдукова, з якою одружився торік 15 листопада, працювала адміністраторкою у кондитерській. Знав те, що, грубо говоря, бомбоубежище, пропозиції їй зробив. Знав те, що вони дуже любили друг друга. Вона теж була дуже хорошим чоловіком. А хорошо зная Данила, я точно не сомневался в его выборе. Но он был необычным человеком. В нашей компании, это была улыбка всей нашей компании. Теперь ни сердца, ни улыбки в нашей компании больше нет. Від ворожого удару у власній спальні загинуло і подружжя Олександра та Лілії Клименків. Разом із ними не стало і їхньої кішки – Масі. Її, як і батьків, знайшли під завалами майже через 20 годин після обстрілу, розповідає старший син подружжя Олександр Клименко. Ми одразу приїхали, побачили ці всі завали і до останнього сподівалися, що їх витягнуть. Але в день стало відомо, що це вони загинули. Квартиру розтрощили вщент, а кімната, там, де вони були, там просто залишився отак, от порох і все. Все інше рухнуло і з усіма речами, з батьками, з усіма спогадами. Олександр каже, тато працював арбітражним керуючим, а мама понад 20 років лікаркою-терапевткою у міській лікарні, а під час повномасштабної війни – в медкомісії територіального центру комплектування. Вона була дуже світлою, дуже доброю людиною. Вона була дуже гарним спеціалістом і нам буде її дуже не вистачати. Вона працювала досить довго, в неї був великий фах і великий життєвий досвід. Племінник загиблого Олександр нині воює на запорізькому напрямку. Каже, його дядько та його дружина Лілія донатили і допомагали нашим військовим, зокрема, його бригаді. Вони мені під час повномасштабного вторгнення стали взагалі як рідні, як другі батьки. Так вам скажу чесно, дуже робили все для того, щоб наближити нашу перемогу якнайшвидше. Дуже гарні, відзивчиві, добрі. Просто, бачите, так виходить, що втрачаємо таких людей, ні в чому не повинних. Нагадаємо, 18 жовтня о 1:30 ночі окупанти атакували житловий будинок у центрі Запоріжжя. Від прямого влучення ворожої ракети С-300 загинуло 5 людей, ще 5 отримали поранення. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.